Пані та панове, ми з вами повертаємось на майданчик ліцею імені Івана Полюя, де розпочався другий матч третього ярового дня в рамках мастера ІТ-ліги. В базі атаки не вдалося все ж таки приборкати Шкірянова, переграти суперника. Зараз у відповідь непоганий там від м'яча під час виконання цього стандартного положення з правої ноги. Рикошет і м'яч чудом навлітає у сітку. Перед зустріч також має 0 балів за Теньович. Намагався на вістрі атаки зачепитися на м'яч. У відповідь команда. В наших екранах Брунець і атака від Global Logic. У відповідь можна наразитися на контратаку і чудовий. Можливо, зараз. Передача праворуч. Родик на ударній позиції. М'яч не влітає у сітку. Натягують суперника. Тут же помилка. У відповідь вихід 2-1 можна забивати. Перший гол у грі. Поперечка рятує. До своїх підопічних, що потрібно бути вкрай обережним. А зараз помилка. Удар справа. Зараз тут же потрібно повертатися назад Романовичу. З правої ноги м'яч повз дальність. Зараз працюють другим номером. І Вимплановим чергова атака від Global Logic. Удар з лівої ноги. Знову таки пощання. Передача вперед на Олійника. Той віддає назад. Олійнику можна забивати. І м'яч не влітає у сітку. Подивимось, що вдасться Олегу Бабію та команді у оранжевих футболках продемонструвати на чужій половині майданч. Подивимось, що вдасться продемонструвати п'ятому номеру команди Global Logic. Той під лівою ногою показує досить чудову гру та не дозволяє супернику забити м'яч у власні ворота. Маріан Музика, четвертий Віталій Шумський, п'ятий Назар Порило. Після цієї атаки продовжу ознайомлювати вас зі складом команди, але Global Logic завдяки зусиллям Юрія Родика відкриває рахунок у грі на старті другої. Зумів рухатись швидше, ніж шкіряний м'яч. Відповідно, у цьому епізоді також потрібно було спершу зупинити м'яч, а після Павло Загвойський розіграти правильно цю атаку, але у відповідь Global Logic розганяє свою контру. Удар від тепер потрібно вчати лівим флангом команді Global Logic. Непогано є можливість забити другий м'яч у цій грі 16-му. До цього пасу з кута майданчика. 1-1 проти двох суперників. Ну швидкі ноги у п'ятого номера команди Global Logic. Удар поворота і м'яч у сітці. Дуже легкий гол вдається Олегу Бабію. Тут же віддають м'яч Global Logic. Непогано у відповідь Слисаренко та компанія мають можливість забити третій м'яч у грі. Передача від Слисаренка не проходить. Функції п'ятого польового. А це є можливість зараз у Вея забити третій м'яч у грі. І на цьому поставити швидше за все крапку. Вітаємо шостого номера Юрія Вея з забитим м'ячем. Рахунок на табло стає. Передача вперед, непогано, Олег Бабій, вихід 2-1. Реалізовувати цей момент, передача вверху. А через декілька хвилин ми станемо свідками третього матчу між Perfectual та Scout Gaming Group. Не пропустіть, буде також дуже видовищно і цікаво.